привіт! Як ви думаєте, де ми знаходимося? Що позаді мене? Я не знаю. А ви що думаєте? Так, ми в Сіднеї. І в цьому місці ми будемо подорожувати 4 дні. І побуваємо на фестивалі! Самому крутому в цьому місці. Як ви думаєте, як воно називається? Віві! Тому підписуйтесь на канал і полетіли, подивимося це місто. Одна з найдальших далеких точок планети – це континент Австралії, про яку більшість з нас знає тільки про те, що тут водяться кенгуру. Сідней – це неймовірно красиве і унікальне місто. Що ви знаєте про Сідней? Сідней – це прекрасна можливість дізнатися більше про найбільші міста світу. В центральній частині міста Сіднею переважають висотні будівлі, тоді як на околицях розташовуються приватні будинки з верандами. Сьогодні він є найбільшим містом Австралії. Австралійське місто Сідней був засновано в 1788 році. Символом Сіднеї є знаменитий футуристичний оперний театр, на якого було потрачено 102 мільйони доларів. Це є візиткою Австралії оперний театр. У 2000-х роках тут проходили Олімпійські ігри. Чи ви знаєте, що Сідней є найстарішим і найдорожчим містом для життя в Австралії? У місті нерідко зустрічається воронковий павук, ікла якого пошкоджує навшкіряне взуття. Укус такого павука може привести людину до смерті. Протягом довгого часу між Сіднеєм і Мельбурном йшли запеклі суперечки про право називати столицею Австралії. Що робить влада? Тоді, щоб залагодити конфлікт, уряд вирішив побудувати нове місце – Камбера, яке сьогодні є австралійською столицею. Цікавий факт, що тут щорічно проводиться показ мод для качок. Вірно, ви все вірно почули – для качок. Перші поселення на території сучасної Сіднею з'явилися ще на зорі людства. У 2013 році в Сіднеї було зафіксировано абсолютний рекорд температури, коли стовпчик термометра піднявся до 45 градусів Цельсія. Сіднейський оперний театр входить в список Всесвітньої ЮНЕСКО спадщини. Кожен третій сіднеєць є емігрантом. Вівіт Сідней – щорічний фестиваль світла, музики та ідей, який проводиться в Сіднеї, в Австралії. Він захоплює, захоплюючи світлові інсталяції та проекції на відкритому повітрі, виступ місцевих та міжнародних музикантів та також форум обміну ідеями, який включає публічні бесіди та дебати з провідними творчими мислителями. Захід цей відбувається протягом 3 тижнів, кінець травня та початок червня. Центральним елементом Вівіду Сідней є світлові скульптури, мультимедійні інтерактивні роботи та проекції будівель. Вівіт розпочався як фестиваль розумного світла в 2009 році. Фестиваль Вівіт Сідней кожного року відвідує приблизно 3 мільйони людей за 3 неділі і приносить в казну Сіднею понад 150 мільйонів доларів. Економіка Сіднеї становить 25% від усієї економіки держави. Сідней має найвищий середній дохід на душу населення в Австралії.
43 тисячі доларів австралійських. Щорічно Сідней відвідує понад 10 мільйонів людей. І основний час – це осені, коли проходить світлове шоу «Вівід». Куди приїжджають багато туристів, щоб подивитись на це прекрасне світлове шоу. У 1919 році у місті відкривається перший і єдиний в Австралії метрополітен. Що купив? Покажи на мені. Що це? Я хочу музей. А покажи, що там всередині. Це канал. Вау! Оце великий. Привіт, друзі! Знаходимося в Австралії. На сонячному, але сьогодні не сонячний день, пляжі Бонді Біч в Сіднеї. Один з найкращих і відомих пляжів в Австралії. Тому я сьогодні бачив два морських котика там далеко. І бачив кітів. Але я не можу вам показати кітів, а я покажу вам морські котики. Пляж Бонді Біч, мабуть, самий популярний пляж Сіднеї, розташований 7 кілометрів від центрального ділового центру. Слово Бонді Біч аборигенського походження за однією з версій означає воду, що розбивається на камні. Сьогодні кілометровий пляж Бонді Біч круглий рік приваблює туристів зі всього світу. Безпечні зони для плавання відзначені жовтими та червоними прапорцями. І це рекомендація по всій Австралії, де можна купатися. У літні місяці у водах, що омивають Бонді Біч, з'являються акули. Туристам слід бути особливо обережними. І іноді повз пропливають кити та дельфіни. І недалеко від берега можна зрідка побачити маленьких пінгвінів. Уздовж пляжу розташовуються численні кафе, ресторани, готелі та сувенірні крамниці. Нерухомість. Сьогодні Сідней є не тільки більшим містом Австралії, але й одним з найдорожчих мегаполісів світу. Ціни на рухомість тут почали різко збільшуватись в 90-х роках. Взагалі в Сіднеї житло коштує завжди дорожче, ніж в інших містах в Австралії. Стартова ціна будинку – от 800 тисяч австралійських доларів. Все залежить від району, де ви хочете купити будинок. Ми з вами повертаємося до фестивалю «Вівід Сідней», який проходить з 26 травня до 16 червня в одному з найбільших міст в Австралії. Майже цілий місяць. Більш ніж 90 світлових та звукових проекцій будуть прикрашати центральну частину міста. Творцями феєричного шоу стала команда зі 150 світлових дизайнерів з 20 країн світу. І на це шоу приїжджає дуже багато туристів з різних країн світу. Зі всього світу люди хочуть сюди попасти, подивитися це шоу.
Тому, якщо у вас є така можливість побувати в Австралії, в Сіднеї, приїжджайте на це світлове шоу, тому що воно дуже гарне. Безпека. Сідней вважається абсолютно безпечним містом, а вулична злочинність тут практично відсутня. Бувають навіть випадки, коли люди повертають загублені гаманці зі значними сумами, не беручи звідти ні цента. Бізнес-клімат. Сідней входить до п'ятірки світового рейтингу як найкраще місце для початку і ведення бізнесу. Найбільш рентабельними галузями є гірнодобувна і хімічна, а також будівництво житла, програмування і різні види туризму та сервісу. В Австралії розроблена особлива програма бізнес-імміграції, що стимулює приплив ділових людей і бізнесменів, які можуть збагатити економіку країни за допомогою зв'язків у міжнародними ринками експорту товарів і послуг, створення робочих місць і виробництва нових товарів. Друзі, всім привіт! Нахожуся в центральному парку Сіднеї. І ззаді мене какаду. Вони такі дружелюбні. Клімат і погода. Пори року в Сіднеї, як у всій Австралії, прямо протилежні європейським. Літо припадає на зиму, хоча навіть взимку тут зовсім не холодно. І постійно світить сонце. Сідней панує субтропічний теплий клімат з великою кількістю сонячних днів. Середня температура коливається в районі 18-26 градусів Цельсія. Найтепліший місяць – січень – 27 градусів, а найхолодніший – липень – 17 градусів Цельсія. Середня температура води в океані влітку становить 22 градуси, а взимку – 18 градусів. Місто можна відвідувати буквально цілий рік через те, що тут навіть взимку зовсім не холодно. Сідней розташовується в південно-східній частині Австралії, в затоці Порт Джексон. Друзі, сьогодні вечором ми побуваємо на Сідней Тавер Ай. Це площадка, на якій відкривається вид на все місто. І ми разом з вами подивимося. І пішли, і подивимося. Дорогі друзі, ми зараз знаходимося в Сідней Тауер. Це сама висока вежа в Сіднеї. І ми туди зараз піднімемося на самий верх і покажемо вам, як сідає сонце і темніє. Тому поїхали і подивимося, що ж там цікаво. Що, Анютка, ти готова наверх? Так. Ми добралися до самої високої башні Тауер. Сіднейська вежа – найвища споруда в Сіднеї. Він також відомий як Center Point Tower. Вежа височіє на 309 метрів над діловим центральним районом Сіднея, розташованим на Market Street. Будівництво основної будівлі розпочалося в 1970 році, а будівництво вежі – у 1975 році. Розваги та відпочинок. Сідней повсюдно славиться своїм яскравим і бурхливим нічним життям. Деякі любителі нічних розваг після безсонної ночі навіть не лягають спати. А взагалі мрією і шанувальників нічного життя є район Сіті, де знаходиться безліч нічних закладів і барів. Також популярний район Кінг Крос. Правда, у нього не найкраща репутація, але це йому дає своєрідну резинку.
Нічне життя Сіднеї є одним з найважливіших в Австралії та пропонує майже нескінчений вибір клубів і пабів, де ви можете випити та послухати музику. Кожні вихідні нічні клуби Сіднеї розважають тисячі гуляк, музику найкращих австралійських та міжнародних діджеїв. В Австралії діють дуже-дуже сурові правила щодо вживання алкоголю вночі. І багато нічних клубів припиняють продавати алкоголь навіть після півночі. Крім того, вживання алкоголю на вулиці заборонено під загрозою дуже великі штрафи. Тому тут на вулиці ніколи не побачиш людей, які розпивають алкогольні напитки. І це дуже подобається людям. Місто Сідней займає дуже велику територію, і варіанти нічного життя відрізняються залежно від того, де ви знаходитесь. Австралія – найзаконослухняніша держава. В країні дуже високий рівень соціальної підтримки. Сім'я із 4-5 дітей надаються такі соціальні виплати, що в принципі можна покинути роботи. Якщо вам є 18 і ви не прийшли на вибори без поважної причини, на вас чекає штраф обсягом від 50 до 100 доларів. Окрім акул та змій та павуків, в країні є ще одна небезпека – ультрафіолетовий індекс. Він тут в 10 разів вищий, ніж у Європі. Це означає, що після півгодинної прогулки на відкритому сонці можна отримати опіки або, ще гірше, заробити рак шкіри. Буквально в кожному парку є безкоштовна електрична або газова гриль-апарати для приготування стейків, сосисок та інших смаколиків. Австралійці люблять пікніки, а на другому місці після м'яса на грилі у них морепродукти. У супермаркетах і ресторанах можна купити м'ясо кінгуру без проблем, але самі австралійці ставляться до цього виду м'яса зневажливо. Понад 70% кінгуру йде на експорт до 55 країн світу. Дорогі друзі, підійшов кінець нашої подорожі по місту Сідней. І хочу з вами поділитися, коли краще побувати в цьому місці. Я рекомендую це кінець осені і початок зими в Австралії. Тоді тут проходить класне світлове шоу, де мільйони вогнів підсвічують всі будинки, міст і оперний театр. Тому моя рекомендація – подивіться це і приїжджайте, якщо у вас є можливість в цей час. Ви будете задоволені, тому що ми і моя сім'я дуже задоволені цим відпочинком 4 днів.